А от як, власне, самопроголошений президент Білорусі привітав російського диктатора і зробив він йому неочікуваний подарунок. Лукашенко подарував Путіну на 70-річчя трактор «Білорус». От зараз на своїх екранах ви бачите фото подарункового сертифікату на цей трактор, який опублікував телеграм-канал «Пул Первого». І, зокрема, Лукашенко сьогодні прилетів до Санкт-Петербурга на саміт. На вході до палацу журналісти запитали його, який подарунок він приготував Путіну на день народження, на що білоруський диктатор відповів: «Трактор, такий, на якому я працюю, Білорус, найкращий ручної збірки». Ну і також Лукашенко додав, що до трактора запропонує Путіну і насадку-сівалку. Ну, знаєте, виглядає як справжній тролінг російського диктатора.